Літня спека – період відпочинку. Краяни збираються на курорти. А от залізниця готується до напливу пасажирів. Щоправда, цього року залізничники відзначають зменшення пасажиропотоку. Уперше за останні роки рух поїздів на станції Хмельницький у літній період майже не змінений. Через Хмельницький пройде два додаткових поїзда. Це буде Львів-Одеса і Львів-Херсон. Також встановлюється щоденне курсування поїздам Львів-Новоалексіївка, Чернівці-Одеса. Крім того, з 5 червня відновлюється курсування потягу з сполученням Львів-Маріуполь, який дотепер прямував на Бердянськ. І з початком літа держава скасувала пільги на безкоштовний проїзд деяким категоріям громадян. Насамперед йдеться про залізничний транспорт приміського сполучення. Особам, нагородженим орденом Героїв Небесної Сотні, героям Радянського Союзу, повним кавалерам Ордена Слави, нагороджених 4 і більше медалями за відвагу, героям соціалістичної праці, кавалерам Ордена Трудової Слави, також учасникам війни, ветеранам праці, в'язням концтаборів, дружинам або чоловікам померлих жертв нацистських переслідувань. І також відмінено безплатний проїзд в приміському сполученні дітям війни, а також дітям та особі, яка супроводжує дитину, яка постраждала внаслідок Чорнобильської катастрофи. З 1 червня набрали чинності деякі інші нововведення. Вони стосуються проїзду у потягах далекого сполучення. Відміняється оформлення проїзду за єдиним проїзним документом, але дозволено заміну списків для групових перевезень. Оформлення пільгового чи безплатного проїзду документа в обмін на талони здійснюється тільки з однією пересадкою. Дозволено посадку в поїзд дітям до 16 років за завіреними копіями свідоцтв про народження. Студенти відтепер платитимуть повну ціну за проїзд у вагонах СВ та купейних. Однак у загальних і плацкартних вагонах їхні пільги збережуться. А от власникам дрібних домашніх тварин, котів чи собак, дозволили подорожувати зі своїми улюбленцями, так би мовити, на одній полиці. Для перевезення тварин нічними потягами тепер не потрібно платити за всі місця у купе. Анна Михайловська, Дем'ян Цегольник для інформаційного випуску.